Кажуть, що треба запалювати свічку, коли і писанки пишеш, і коли вишиваєш, тому що свічка відганяє злих духів. Жителька Семенівки Ольга Селюкова готує до Великодня писанки. Розписує в основному сирі яйця, бо, за словами жінки, лише вони можуть бути оберегом. Використовує і пусті, але тільки для декору. З сирими працювати важче. Пусті яйця вдома не зберігають. Туди хоча б треба скільки зернинок запихнути, щоб воно не було пусте, бо пустота приносить пустоту. А ось такі яйці, що із-під курочки, тут саме є зародок, тут є життя. І тому це є найбільший оберіг. Писанка з сирого яйця не псується і зберігається під домашніми образами цілий рік. Майстриня це перевірила на власному досвіді. Цілий рік пролежало, і так випадково дитина чи хтось зацепив, не признався хто, і воно розкололося. Висихають, вони висихають повністю. Коли розкололося, не було ні запаху, нічого. Стародавніх візерунків з писанок не збереглося. Це через те, каже писанкарка, що яйця крихкі. А по-друге, у кожної родини були свої секрети виготовлення писанок. Їх берегли, їх нікому не показували. Якщо тримали в таємниці секрети виготовлення, у кожної родини він був свій. І тому і писалася ж воно коли, щоб ніхто не бачив. На валенах робляться тільки крашенки, які ми несемо до церкви освячувати, а писанки їх не носять до церкви освячуватися. Це їх зберігають вдома як оберіг. Ольга вирішила на свої писанки переносити візерунки з традиційної семенівської вишивки, бо в кожний орнамент колись вкладали якийсь зміст. Малюнки бере з книги Віри Зайченко «Рушники Чернігівщини», а також з бабусиних та прабабусиних вишиванок і рушників. В її сім'ї, каже, всі жінки гарно вишивали. Оце старовинний рушник моєї родички. Із цього рушничка я взяла орнамент, ось цю гілочку конвалі, і ось вона з'явилася на яйці. Це символ ніжності. Це дарує таке яєчко тому тій людині, яка хоче, щоб він більше довіряв, щоб був більш відкритий душею. Дубове листя, наприклад, символ міцності, здоров'я, квіточка – жіноча надія на здійснення жіночих мрій. Розфарбовує писанки в традиційні для вишивки червоний та чорний кольори. Є і вибілені в оцті писанки, як вишиванки червоним по білому, є пофарбовані у лушпинні цибулі. А на одну писанку витрачає до години часу. Якщо хоч раз хтось взяв писачок до рук, то він більше його не кине. Вона настільки захоплює. І той буде продовжувати цю давню українську традицію, адже вона існувала дуже давно і ще до того, як прийшло до нас християнство. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.